Так, я Антон Мищук, працюю в компанії Matic. Зараз ми шукаємо нових працівників. На жаль, ми шукаємо поки рубістів. Ну і ще там всяких проджект-менеджерів і всяке таке. Слідкуйте за нашими вакансіями. Якщо хтось дивився TechCrunch цього року, то ви бачили, що наша компанія вийшла в фінал TechCrunch'у, але, на жаль, не перемогла, але вихід в фінал – це теж дуже навіть непогано. О, тому якби наш бізнес розвивається, ми шукаємо нових людей, поки це рубісти, але в нас вже є проєкт, зроблений на Еліксірі, і може в майбутньому деякі проєкти, нові проєкти теж будуть робитися на Еліксірі. Поки ми робимо на Рубі, тому що вже дуже багато інфраструктури побудовано на Рубі, і так просто взяти і перейти на Еліксір не дуже легко. На Еліксірі, по суті, в нас є проєкт для внутрішнього користування, це, по суті, система для Business Intelligence, яка коннектиться до багатьох там баз даних, збирає, агрегує дані, представляє їх якимось чином, ну, тобто це внутрішня тулза, але вся вона написана на Еліксірі. От, ну і так, як сказав Саша, я трошки контриб'ючу в open source, якщо хтось користується, а якщо не користується, то раджу користуватися бібліотекою для тестування і спек, і цьогорічна там цьогорічна, скажімо так, бібліотека Flavix, яку я презентував в січні місяці. Не сказав би, що дуже багато людей використовують, але принаймні в нашому проєкті на Еліксірі написаному ми використовуємо цю бібліотеку Flavix. І, відповідно, картинок буде не дуже багато, тому саму гарну картинку я показую з самого початку, яка підводить до того, про що ми будемо говорити. Доповідь буде про те, як почати писати аплікацію, як почати писати проєкт на Еліксірі і почати його писати правильно, для того, щоб потім у майбутньому можна було легко його заскейлити до простого проєкту, який запускається на одній та віртуальній машині, до вже розподіленої системи, коли декілька нод незалежних мікросервісів, які якось комунікують з собою і роблять роботу, для якої той проєкт побудований. Я саме що на цій картинці зображено? На цій картинці зображена, скажімо так, рантайм система Erlang'а, коли на одній віртуальній машині може крутитися декілька аплікейшенів, абстракція Erlang'а і Elixir, ну, або, скажімо так, BIM, VM абстракція. І вже кожен аплікейшн вже собі там запускає якісь там джен-сервери, якісь там Supervision 3 будує з додатковими джен-серверами і таке інше. Тобто, по суті, сама віртуальна машина Erlang'а спонукає розробника починати розробляти проєкт як набор аплікейшн, як набор мікросервісів. І якби і цим нехтувати не потрібно, навпаки, це треба використовувати. Тобто BIM-VM спонукає нас одразу почати писати мікросервісну архітектуру нашої аплікації. От, і відповідно, моя доповідь буде про те, що краще почати це з самого початку, не писати монолітну аплікацію, а подумати з самого початку, як це можна розділити мікросервісі. Трошки про те, що Elixir додає таку класну абстракцію, як Umbrella Project, яка дозволяє, скажімо так, всі ці мікросервіси на самому початковому етапі тримати в одному проєкті і дуже легко їх розробляти. І потім, коли ми починаємо скейлитись, то основна проблема при скейлі в мікросервісі – це організувати грамотну комунікацію між тими мікросервісами. І, по суті, якби основний акцент в моїй доповіді якраз на організацію комунікації між мікросервісами. Отже, поїхали. Про що я вам розкажу? Я підготував такий маленький демо-проєкт ML Tools. По суті, він нічого не робить, там такі просто заглушки стоять, але можна подивитися, як організовані інтерфейси, і цей проєкт є на GitHub, пізніше буде лінка на нього. Потім я розкажу про таких три рівні організації кода на початкових етапах. Потім ми перейдемо вже до скейлу, коли ми хочемо ці аплікації розносити на різні ноди, і ми починаємо думати про те, як організувати інтерфейси між ними, щоб цей скейлінг був нормальний, щоб ми могли легко скейлінутись до розподіленої системи. І ще як бонусна така тема про обмеження паралельного виконання, коли у вас якийсь критичний мікросервіс, його не можна там сильно перезагружати, вам треба якось балансувати навантаження на нього.
Поїхали. ML Tools, проєкт типу Machine Learning Tools. Його можна знайти на GitHub. По суті, ну, це не реальний проєкт, це просто такий демонстраційний проєкт, який емулює проєкт, де ви, наприклад, можете на якихось там датасетах тренувати якісь моделі Machine Learning, так, робити. Відповідно, логічно в цьому проєкті можна виділити 4 мікросервіси. Перший аплікейшн – це аплікейшн, який буде займатися суто даним. Він буде звідкись ці дані там брати з якихось сорсів, десь може в себе там зберігати і таке інше. Тобто менеджити дані для ваших моделей. Другий проєкт – це самі ці machine learning моделі, які там якийсь random forest реалізують, ще якісь там алгоритми support vector machine, які заводно. Тобто це окрема аплікація, яка бере якісь там дані і починає там вже щось будувати ці моделі. Ще окрема аплікація у Tools, тут можуть бути якісь алгоритми там препроцесу даних, алгоритми візуалізації даних і таке інше. Так, це теж, в принципі, як окрема така штука, яку девелопери можуть окремо розробляти від інших, і потім проєкт може використовувати цей як мікросервіс. І, відповідно, main application – це, по суті, як головний application, який юзає тих, використовує ці три application. От, відповідно, коли ми починаємо розробляти проєкт на еліксірі, ми починаємо з моноліта. Так? І еліксір має таку абстракцію, як umbrella проєкт, коли ви в одному проєкті можете одразу створити декілька аплікейшн, які будуть ранитись на одній віртуальній машині BIM. Так? Тобто, по суті, структура проєкту дуже проста. У вас в папочці apps лежить окремо декілька незалежних еліксір проєктів. Відповідно, ви всі їх бачите, відповідно, це дуже легко розробляти. І з самого початку, так як це незалежні аплікації, то ви вже, в принципі, в парадигмі мікросервісів, в парадигмі сервісно-орієнтованої архітектури перебуваєте з самого початку, і, відповідно, ви готові з самого початку скейлитись. Саме таке топ-левел, саме логічне розділення аплікації на частини. Далі вже всередині кожної аплікації можна виділити ще один рівень, так званий контекстний рівень. Така сама парадигма і в Феніксі останньої версії, коли вони пропонують в аплікації виділяти контексти. Відповідно, в тих контекстах є окремий модуль, який дефінує інтерфейс для контекста, і якісь модулі, які вже відповідно імплементують якусь там логіку. Так, це фактично самий нижчий рівень організації коду, implementation level. Те, що вже безпосередньо робить якусь роботу. Відповідно, от він намальований service level. Та, в нашому випадку це main application і ще три application. І цей main application юзає тих три application для того, щоб робити якусь роботу. Відповідно, як це виглядає на контекстному рівні, вже конкретно в проєктах. Я тут і показую трохи структуру, і які там модулі, і збільшую даю зрозуміти, що робить кожен з тих проєктів. Наприклад, проєкт Datasets, в нього є два основних контекста. Datasets і, перепрошую, Fetchers і Collections. Так? Fetchers – це контекст, який займається екстракцією даних з якихось там різних сервісів. Collections – це, наприклад, контекст, коли там які вже дані локально десь збережені, і можна їх там взяти. Відповідно, кожен контекст має відповідний модуль, який називається так само як контекст. Тобто от в контексті Fetchers є модуль Fetchers, от він Datasets Fetchers, і цей модуль визначає інтерфейс того контексту. Тобто якщо ви хочете використовувати будь-яку логіку з контексту Fetchers, ви звертаєтесь тільки до функції з того модуля Fetchers. Так? Це як convention, тому що в Elixir верлензі без конвеншену ніяк, тому що єдині абстракції, які є, це модулі і функції. Відповідно, якщо ви маєте якісь публічні функції в модулі, то ви можете їх викликати. Ніхто девелоперу не заборонить викликати будь-яку публічну функцію з будь-якого модулю. Та? І тому потрібні якісь конвеншени, які кажуть, що давайте ми домовимося, що ми будемо викликати тільки з певного модуля функції. Та? А відповідно, ці модулі AWS і Kaggle, які вже відповідають там за екстракцію даних з AWS чи з Kaggle, це вже суто внутрішня імплементація, тобто всі там гети, пости, вони будуть тут, а основний модуль Fetchers, він тільки дає інтерфейс для тої імплементації, для всіх інших контекстів. Так? Відповідно, така сама структура і в проєкті моделі, який
може робити або там лінієр моделінг, або там рандом форест. Та теж для кожної моделі, кожна модель це свій контекст, кожна модель має свій топ-левел модуль, кожен контекст має свій топ-левел модуль, який дефінує інтерфейс, і якийсь там модуль імплементації. Та? І так само в модулі Tools є там контекст препроцесінг, контекст visualization, знову таки препроцесінг дефінує контекст, це все є імплементація. Так? От ми збільшу розібрались, як це має працювати. І відповідно, в main application єдине, що нам потрібно, це додати ці проекти, ці аплікейшени в dependency. І відповідно, коли ми запускаємо main application, то ми автоматично маємо доступ до всіх, до модулів всіх тих наших всіх наших мікросервісів. Так? І якщо ми хочемо побудувати якусь модель, наприклад, оце проєкт main, і ми, наприклад, хочемо там дослідити дані по цінам на квартири з сервісу Zillow, ми хочемо зробити там модуль Random Forest Feed побудувати, і от, по суті, що робить наша аплікація, вона просто звертається по черзі до сервісів. До датасета взяла якийсь там Zillow Data, потім кинула ці дата в другий мікросервіс, нормалізувала ці дані, і потім в третій мікросервіс перекинула ці дані, і вже там щось побудувалося, повернулася якась зафічена модель. От. І тепер трошки попрацювати з залом. Чим поганий цей код? Що в ньому не дуже добре? Масштабірують. Параметри відсутствують. Так, от про масштабірують, що там сказав Оксій? Що там з масштабірністю? Не так? Масштабірують? Ну, якщо у мене, допустим, нормова результата буде дуже довго і больно проходити, то, можливо, мені прийдеться як-то пересмотрити цю структуру. Ну так, в принципі, тут, ну, тут багато всього, і помилок теж тут немає нічого, але трошки мова не про те. Основна мова, ми тут хочемо казати там потім про distributed system, всяке таке. Основний недолік того, що ми безпосередньо напряму викликаємо модулі функції, публічні функції з модулів самих тих аплікацій. Це можна робити в Umbrella-проєкті, коли весь BIM-код компілюється в одну віртуальну машину, і так як ми маємо оці dependency, то по суті ці всі модулі нам доступні в main application, але в майбутньому, коли ми почнемо нашу систему скейлити і захочемо її запустити на різних машинах, то тоді у нас на кожній машині буде скомпільований тільки байт-код конкретної аплікації. І в принципі main аплікація вже не буде мати доступів до тих функцій. Так? І якщо ми про це не думаємо одразу, а починаємо використовувати напряму модулі з інших аплікацій, то відповідно втрачається весь сенс того розділення на мікросервіси. Тому що, в принципі, вона якби там на рівні віртуальної машини у нас є якісь там окремі мікросервіси, але в нашому коді все рівно це все дуже-дуже сильно спаяно, і це неможливо потім ніяк розв'язати. Так? Тобто, коли ми так напряму використовуємо публічні функції з інших модулів, то ми фактично всю нашу сервіс-орієнтед архітектуру збиваємо докупи, і вже тепер це заскейлити дуже погано. Не обов'язково. Можна залишити зовнішній інтерфейс таким самим, але імплементацію зробити, а виникає мені ось те. Тобто ти хочеш сказати, що можна взяти модуль, положити його в текущий проєкт на текущій ноді, сделать, чтобы у него нормалайз дата был метод, который на самом деле будет делать handle call. Да, то есть если этот внешний интерфейс не сильно большой, там фонали три метода, эти три метода переписываешь как, а сходи вот туда, а сам вот этот umbrella app сильно выносишь в другой сервер. Ну, все так, знаю, Саша, в принципе, про це и будет моя доповідь. Все правильно ты говоришь. Тобто, в реальности, как бы, це загальна проблема, в принципе, как бы, Erlang Elixir, так, что у нас инкапсуляции, способ инкапсуляции не так-то багато, та їх фактично нема. По суті, єдине, що є в мові, це модулі і функції, та публічні, приватні. Максимум, що можна сховати, це приватну функцію. А так, якщо ви маєте якийсь код, то ви можете бути достукатись до любої публічної функції. Та? І відповідно, оця проблема інкапсуляції якраз проводить до того, що дуже легко весь код зробити tightly coupled. Тобто, якщо ви не робите якогось конвеншена всередині своєї компанії, команди, що можна використовувати, що не можна, то дуже швидко ваш код стає дуже tightly coupled, і потім його на мікросервіси розбити стає майже неможливо. Відповідно, і далі вже буде як рішення тої проблеми, що треба робити з самого початку, щоб такого не було, і щоб потім можна було заскейлитись приблизно так, як сказав Саша.
штука, перша штука, яку треба зробити для кожної аплікації, це ввести таку додаткову абстракцію, як interface modules. По суті, це окремі модулі, які, в яких задефайнені функції, які можуть використовувати інші аплікації. Тобто ви, по суті, явно в кожному проєкті, в кожному аплікейшені, скажімо так, ви явно дефінуєте модуль, в якому явно прописуєте функції, які можуть бути викликані з інших аплікацій. І це такий ваш внутрішній конвеншн, внутрішня домовленість. Що, єдине, що ви можете кольнути з іншого проєкту, це функції з інтерфейс-модуля. З самого початку ці інтерфейс-модулі дуже-дуже прості. По суті, все, що вони роблять, це просто делегують безпосередньо виклик функції. Так? Тобто, наприклад, в Application Datasets створюється модуль Datasets Interfaces Fetchers, який єдине, що він робить, це він делегує виклик функцій безпосередньо на модуль Datasets Fetchers. Так? Тобто це ви робите з самого початку. Відповідно, тут ніяких там плюсів великих там нема. Єдиний плюс — це те, що ви робите конвеншн. Що тепер для того, якщо ви хочете викликати якусь функціональність з іншої аплікації, то будь добрий, напиши цю функцію тут і, типу, делегуй її на fetchers. Так? Перший такий крок. От. І відповідно, як міняється код в моїй аплікації, ви просто фактично тут вставляєте слово interfaces. Так? Нічого принципіально не змінилося, але тепер ви викликаєте тільки функції з інтерфейс модуля. Так? І така логіка підтримується між всіма аплікаціями. Будь-що ви хочете викликати, ви маєте викликати це через інтерфейс. От. І якраз такий конвеншн допоможе нам в майбутньому зараз почати скейлитись. Оп! Починаємо скейлитись. Наприклад, ми вирішили, що тепер ми будемо запускати кожну з цих аплікацій на окремій ноді. Так? Відповідно, тепер код інших аплікацій не буде доступний в main аплікації. Так? Але, тим не менш, поки на початкових етапах ми все рівно хочемо зберігати нашу структуру проєкту, все тримати в одному місці і легко це розробляти. Що ми будемо робити? Перша головна ідея – це додати ще трошки аплікейшенів в наш Umbrella Project. Ці аплікейшени будуть дуже-дуже легкі, і ці аплікейшени будуть відповідати за комунікацію між нашими мікросервісами. Тобто додається для кожного мікросервісу додається ще один аплікейшен, Datasets Interface, Module Interface, Utils Interface, який буде якраз таки імплементувати логіку комунікації з тими мікросервісами. І ці інтерфейс-аплікації теж дуже-дуже прості. От, наприклад, аплікація Models Interface, яка відповідає за комунікацію з мікросервісом Models. Єдиний модуль, який тут є, це Models Interface, основний модуль, в якому дефіновані функції, які будуть робити якісь там RPC-коли чи ще щось інше. І, відповідно, для кожного контексту, який ми хочемо використовувати в аплікації Models, є окремий модуль, який вже дає ці інтерфейс-функції. От. І, відповідно, в цій доповіді я хочу розказати про, ну, в нас три мікросервіси. Відповідно, для кожного з тих мікросервісів вибрав свій спосіб комунікації. Перший спосіб комунікації – це Remote Procedure Call, який нативний ерновський. Другий – більш прогресивний, реалізований в Elixir Distributed Task. Ну і третій такий, найбільш популярний HTTP протокол комунікації між мікросервісами. От, зараз ми побачимо, як, в принципі, можна дуже легкими змінами фактично переробити оцей безпосередню делегацію, яка була в першопочатковому інтерфейсі, на реальний, якби, distributed remote call чи щось інше. Відповідно, перший спосіб комунікації – це remote procedure call. Це, по суті, реалізовано в Erlang самому, модулем RPC. Що треба передати в функцію call? Це фактично адресу ноди, на якій запущений ваш мікросервіс, модуль, функцію і аргументи тої функції. Так? І, відповідно, віртуальна машина BIM, вона з серіалізацією і десеріалізацією розбереться сама. Так? Вам просто треба зробити call. От. Відповідно, от на прикладі
інтерфейса з моделями. От у нас є окрема аплікація, яка відповідає за інтерфейс, модуль інтерфейс RF. Фактично, що в ній робиться? В ній робиться remote call і передається, знову ж таки, у нас вже код підготовлений був для того, у нас і до того були виклики суто через модуль інтерфейс, і відповідно тут теж в нас продовжується та сама ідеологія. Ми використовуємо тільки модулі, інтерфейс модулі всередині проєкту. Тобто в проєкті Models залишився цей інтерфейс, і оцей модуль інтерфейс, інший проєкт, він колує тільки модулі функції з того інтерфейса. Так? Відповідно, як реалізовано саме цей метод remote call, дивимося тут уважно. По суті, в нього до remote call дві імплементації, ми на них подивимося трошки детальніше пізніше. Саме головне тут для тесту environment'а, а тут для production development environment'а робиться просто RPC call. Так? І передається модуль, функція, аргумент, який ви хочете передати. От. І відповідно, коли ми хочемо використовувати цей інтерфейс, єдиний рефактор, який нам треба зробити, то де раніше ми викликали безпосередньо в проєкті Models Interfaces, ми тепер це заміняємо на Models Interface, там вже використовуємо модуль з того нашого додаткового аплікації, і відповідно і нічого більш не помінялося. Тобто в нас так само залишається такий самий проєкт в одному місці, просто тепер ми колуємо функції в тому маленьких аплікацій, які відповідають за інтерфейс. Так? І саме головне, в тестах в нас абсолютно нічого не помінялося, тому що якщо ви подивитесь, в тестовому режимі ми все рівно робимо звичайний call функцію. Це apply module fun аргумент, це означає типу викликати безпосередньо на тому модулі функцію з такими-то аргументами. Тобто для development і production environment у нас буде повноцінний RPC call, для тестового environment у нас зберігається те саме, що й було. І тест відповідно виконується так само швидко, як воно раніше, і все залишається так само. І, хоча насправді немає ніякої проблеми і в тестах робити RPC call, але типу, чи потрібен цей overhead для тестового environment. От, і відповідно ще раз до dependency. Тобто тепер dependency в нас змінюється. Ми вже цей проєкт Models, єдине, де ми маємо його в dependency, це тільки в тестовому environment, для того, щоб запускати тести, так, щоб робити оцей от apply безпосередньо. В production environment і в development environment того проєкту Models у нас нема. Але в нас в усіх environment'ах є проєкт Models Interface, так, який робить RPC-коли на оцей проєкт Model. Так. І відповідно, куди робити ті коли? Це все законфігуровано в тому Application Models Interface. Так? Тобто він, коли робить Remote Call, трошки назад, оцей Remote Call Node, він сконфігурований в самому тому в самій цій аплікації, яка відповідає за інтерфейс. Так? Тобто ви проєкт Models запускається на одній ноді, на цій ноді запускається проєкт Main і проєкт Models Interface, який знає, де лежить проєкт Models, як до нього ходити, де там ноди, які там куки, всяке таке. Так? Зрозуміло. І саме головне, що ви, в принципі, ще поки проєкт до сих пір лежить в одній папці, так? І, в принципі, він ніде не буде розбиватися на декілька репозиторіїв. Ви працюєте з тим самим проєктом, в тест ви запускаєте абсолютно так само, тобто, фактично, вам оце відділення мікросервіса майже даром дається при такому підході. Відповідно, чим RPC трошки поганий? Тим, що він робить, по суті, синхронні коли з того процесу, який викликає цей RPC-кол. Так? І відповідно, якщо ви, наприклад, хочете з вашого main application робити якісь там декілька колів на ваш мікросервіс, то вам ще треба думати над тим, як тут піднімати декілька процесів, як, не знаю, під супервізором, ще щось таке, щоб робити якісь там паралельні коли. Тобто, додаткова логіка потрібна для асинхронного виконання. Для того, щоб це асинхронне виконання робити простіше, в Elixir є така абстракція, яка називається Distributed Task. Я думаю, що дехто чув про абстракцію таку, як просто task в Elixir. Task – це просто джен-сервер, який робить якусь роботу і немає ніякого стейта. Тобто піднімається джен-сервер для якоїсь там роботи, він її зробив, і він, в принципі, помер. Це от якби абстракція task в Elixir. Так само є абстракція Distributed Task, яка дозволяє заспавнити таски на ремоутній ноді. Тобто тепер замість того, щоб напряму робити remote процедуру call з main проєкта якоїсь функції там в іншому проєкті, ми будемо спавнити тут таск, цей таск буде там робити якусь роботу і повертати нам відповідну відповідь.
І саме головне, що ці таски вони на ремоутній ноді спавлюються під певним супервізором, а супервізор теж додає певної гнучкості, тому що супервізор може проконтролювати там, чи той таск доробився чи ні. Якщо він не доробився, може якось там рестартунути, може якось контролювати час, скільки той таск робиться там. Ну, тобто додається певний рівень гнучкості. І відповідно, оцей підхід з distributed task-ом реалізуємо на прикладі вже іншого мікросервісу DataSets. Що знов-таки треба поміняти? Єдине, що треба поміняти в самому мікросервісі DataSets, це стартувати оцей task supervisor. Тобто проєкт DataSets, коли він буде стартувати аплікація DataSets, вона ще паралельно заспавнить окремий процес task supervisor, який конфігурується так з тим, як що робити з тими тасками, як їх перезапускати, як їх шатдаунити і таке інше. А як виглядає DataSets інтерфейс? DataSets інтерфейс виглядає майже так само, як і попередній інтерфейс, який робив RPC. Єдине, що він робить, це спавнує async task на ремоутній ноді. Так, це знову ж таки конфігураційна штука, тобто інтерфейс, аплікація інтерфейс, вона знає, де буде лежати у вас мікросервіс, вона знає, до кого зробити цей remote call, де заспавлене цей task, і відповідно чекає відповідь від того таска. В такій імплементації теж, звісно, для того, щоб робити декілька асинхронних кодів, треба буде трошки ще там порефакторити. Тобто можна для асинхронних колів робити трошки інший якийсь метод, який буде спочатку спавнути там 10 тасків, і тільки тоді їх всіх чекати. Так? Тому що в цій імплементації в нас спавниться один і чекається, тобто це не сильно відрізняється від remote процедури call, але з мінімальними модифікаціями можна зробити дуже потужно паралельні реквести до якогось там інтерфейсу. От. Ну і все. І в тестах, в принципі, так само. Тобто тут показаний код, знов-таки, який буде працювати в production development environment. В тестах підхід залишається такий самий. В тестах ми робимо просто безпосередній кол модулів і функцій з проєкту. Та, відповідно, знову ж таки, в тестовому режимі у вас нічого не міняється, ви так само швидко пишете тести, він так само швидко виконується. От, ці два підходи, Remote Procedure Call і Distributed Task, вони реалізовані поверх Erlang Distribution Protocol, EDP. Він має свої, відповідно, плюси і мінуси. Та основний плюс – це те, що цьому протоколу вже там майже під 30 років, він якби вже перевірений і працює як треба з великою кількістю нот. Та і саме головне, що ви абсолютно не думайте про те, як вам серіалізувати, десеріалізувати ваші дані. Ви обмінюєтесь фактично тими самими термами, якими ми обмінювалися раніше. Там ви передаєте там будь-який терм, передали на чи то tuple, чи то map, чи що завгодно, чи то модуль, чи атом. Ви передаєте на іншу ноду і навіть не переживаєте про структуру тих даних, як вони там мають серіалізувати, десеріалізуватись. Ну, відповідно, є декілька мінусів. Насправді цей протокол не дуже секюрний, але його можна запустити поверх TCL та зробити якийсь encryption. Він не є дуже-дуже швидким. Ну і саме головний мінус, звичайно, це те, що він beam-specific. Тобто ці всі штуки ви можете використовувати тільки, якщо у вас всі мікросервіси в вашому величезному проєкті, якщо вони всі написані на Elixir чи на Erlang. Та якщо, наприклад, у вас з'являється необхідність додати якийсь мікросервіс, там написаний на Ruby, то не дуже раціонально буде писати якусь імплементацію того distribution протоколу на Ruby. Так? Краще просто вибрати інший протокол для комунікації. І відповідно для того, щоб показати приклад, як працює з іншими протоколами, приклад з звичайним HTTP інтерфейсом, хоча в принципі ну, тут можна HTTP замінити на все, що завгодно. Так? Це може бути там, і RabbitMQ, і будь-який протокол комунікації. І, відповідно, цей третій інтерфейс ми реалізуємо для нашої третьої аплікації, яка у нас залишилась у Tils. Знову ж таки, все достатньо просто. Ми тепер робимо просто звичайний пост, але тепер ми маємо якимось чином серіалізувати дані. В моєму прикладі, який лежить на GitHub, це просто звичайна серіалізація Erlang term to string. Їхня серіалізація – це Erlang там щось типу string from term from string, щось типу такого. Так? Дуже, дуже примітивна серіалізація, але це просто для прикладу. Так? Звісно, що в реальному проєкті вам прийдеться думати над тим, як дані серіалізувати, десеріалізувати. Тобто це те, що відбувається в аплікації, яка робить інтерфейс, а в самій аплікації у Tils ви робите endpoint. Знову ж таки, я для простоти роблю тільки один endpoint, на який будуть приходити всі ці remote-коли.
все, що робить цей endpoint, він вичитує з поста, який там модуль, які функції, які аргументи, і фактично викликає ці функцію на тому модулі з тими аргументами. Та й знов-таки серіалізує респонс і відправляє назад. Так? Звісно, що якщо ви робите якийсь більш складний інтерфейс між вашими аплікаціями, то вартує зробити і трошки більше ендпоінтів, і не вартує отак от одразу з десеріалізованих даних брати і викликати, це теж не є суперсекюрно, але тут задача стояла просто показати, що немає ніяких проблем реалізувати цей HTTP інтерфейс. І останній кейс, про який хочу розказати, це як лімітувати конкуренці, якщо у вас якийсь мікросервіс не може, в принципі, витримати дуже багато нагрузки, навантаження. Наприклад, наш основна аплікація, яка буде робити більше всього роботи, це аплікація Models, яка буде саме безпосередньо рахувати різними машинними алгоритмами фідати ці дані. Відповідно, можна сказати, що, наприклад, у вас там обмеження по оперативній пам'яті чи по процесору, і, в принципі, ви більш ніж 5 моделей паралельно рахувати не можете. І вам, відповідно, треба якимось чином обмежити кількість реквестів, щоб ваш мікросервіс не був завалений, не був завалений. Так? Це, в принципі, така проблема, яка дуже частенько виникає. І знов-таки є в Elixir і, точніше, в Erlang для того вже готовий solution. І solution це називається PoolBoy. Бібліотека, яка вміє створювати пул процесів, в яких буде запускатися робота, і контролювати цей пул. Тобто вона не створить більше процесів, ніж ви законфігуруєте. І от, наприклад, цей Models Application, що треба поміняти, щоб реалізувати вже такий limited інтерфейс, інтерфейс з лімітованою конкуренцією. Єдине, що вам треба додати, це там, де стартує ваша аплікація, вам треба запустити супервізор пулбоя. Це, мабуть, та правильно це називається супервізор пулбоя, сконфігурований певним чином. Та? Тобто цей супервізор має певне ім'я, і він має якусь конфігурацію, скільки можна запускати в пулі процесів, і overflow, скільки ще там поверх можна закинути, доки він не почне просто відмовляти в реквестах. І, відповідно, конфігураційний модуль Interfaces Worker, в якому буде відбуватися саме робота. Так, як виглядає цей воркер? По суті, це, знову ж таки, це простенький джен-сервер. Тут якась там ініціалізація дуже проста, там, в принципі, ніякого стейту і нема в нього. Єдине, що він робить, це на вхід отримує, знову таки, модуль функції аргумент і робить apply. Так? Викликає і повертає назад результат. Так? І, відповідно, в інтерфейсах fit-модуль ви тепер запускаєте з пулбоєм. Тобто, коли приходить якийсь до вас реквест, а пулбой перевіряє, чекаутить, бере з воркера, збере з пула воркер, запускає на ньому його з аргументами, повертає резалт і повертає назад в пул той воркер. Тобто, таким чином ви можете реалізувати декілька інтерфейсів. У вас може бути інтерфейс, який не використовує пулбой, якщо це є щось не критичне, або якщо ви хочете якийсь інтерфейс з використанням пулбою, ви просто обгортаєте це в пулбой і певні аспекти вашого інтерфейсу вже якби виконуються з лімітованою конкуренцією. Оце, в принципі, і все. Тобто, мої рекомендації – це починати одразу писати ваш проєкт як набір мікросервісів, так для того Erlang і був придуманий, і для того така абстракція, як Umbrella Project була придумана, щоб вам було легко починати це робити. І з самого початку, коли ви починаєте девелопити ваші мікросервіси, ви з самого початку маєте уважно думати про інтерфейси. Саме простий спосіб уважно думати про інтерфейси – це з самого початку їх викласти в якийсь окремий набор модулів, які буде цей інтерфейс дефінувати, а потім цей, коли вже почнете масштабувати, цей набор модулів фактично просто здублюється ще в окремих аплікаціях, які відповідають за інтерфейс. Так? Тобто це буде достатньо просто. І якщо ви використовуєте суто Elixir і Erlang, то немає ніякої потреби видумувати всякі різні протоколи. Використовуєте Erlang Distribution протокол, який вам фактично задарма дає скейлінг і комунікацію між вашими аплікаціями. Ну, відповідно, якби вся ця ваша комунікація, весь інтерфейс комунікації, він при
скейлінгу він вас екстрактується в окремий application, в окремий communication layer, скажімо так. І знову ж таки, це дуже зручно, тому що любий девелопер, який хоче зрозуміти, як можна комунікувати з мікросервісом, він просто відкриває communication, той інтерфейс application і дивиться, то такі от у нас є функції, таке я можу ковати. Це все. Дякую. Питання. Алексій. Вам вопрос один короткий. Как отдельная нода узнает об адресах других нод? Самым естественным образом через там, environment, переменные и прочее. Ну, это уже питання конфигурации. Самым естественным способом как сделаешь, да? Ну, по суті, коли ти запускаєш на якійсь ноді, ти знаєш, на якій ноді ти запускаєш. Yeah. Та? Тобто, по суті, тобі треба просто в кожен інтерфейс аплікації прописати там в конфігураційний якийсь файлик, yeah, де буде ця нода. Yeah, yeah. І второй вопрос. Я, возможно, не понял, ти явно об этом розказував, але я, к сожалению, не все осознал. Как выделить из Umbrella проект вот один из подпроектов? Мы просто берем, выносим в отдельный репозиторий, деплоим отдельно, а здесь оставляем Project Interface, і все. Навіть можна не виносити. Насправді, ти просто, коли будеш готувати реліз, ти скомпілюєш певні модулі. Тобто, грубо кажучи, ти хочеш зараз задеплоїти мікросервіс Models. Ти просто в дистилері, так, Ярослав, ти просто в дистилері кажеш, мені скомпілюй, будь ласка, оцю аплікацію і оцю аплікацію. Він скомпілює там Models і Models аплікацію тільки і задеплоїть її сюди. А тут ти хочеш проєкт main, тобі для проєкту main треба скомпілювати сам application main і три інтерфейси для комунікації з мікросервісами. Тобто фактично для main ти компілюєш чотири аплікації і дистиллері кладе той код. Мінус-мінус одно, мінус-мінус. Так, так. А твоє вміння, як правильно розділяти по репозиторіям і деплоїти віддільно, або тримати все в одному проєкті? Мені здається, що поки проєкт не стає просто супергігантським, то це набагато зручніше тримати в одному проєкті. Бо знову ж таки, сама головна штука це тести. Та, при такому підході в тестах нічого не міняється. Тобто ти девелопиш такою самою швидкістю, як девелопив, і тести в тебе запускаються, і ти в тестах ти бачиш повну картину, і ти можеш писати інтеграційні тести, тобто, які проганяють весь твій стек зі всіма мікросервісами разом. Він не конфліктує, тому теж. Так, але в цьому випадку, якщо всі проекти робить одна команда, це 100% краще все тримати в одному репозиторії. Понятно, спасибо. Як ви обезпечуєте соблюдення конвенції? Ну, по суті, тільки по шапки давати, по рукам бити. Ну, і по суті, коли ти рев'юєш якийсь pull request, це дуже легко побачити. Да? Тому, типу, ми кажемо, ми користуємо тільки інтерфейс. Ти бачиш, якщо хтось викликав щось, не вставивши тут слово interfaces. Тобто я маю в виду в ручному режимі, то сам код reviewer смотрить. Так, ну, я думаю, що може якусь там можна утилітку і законфігуряти, як та, що перевіряє. Забув, як вона називається. Кредо, так. Може якось кредо можна законфігуряти, щоб вона дивилася там на ці виклики, але мені здається, що це можна просто самому переглядати. Просто бути впевненим, що просто ближче тепло зламається і получить хтось по шапці. Або, так, або можна ще в крайньому випадку робити якийсь там предеплой тест, коли ми оцей трік з тестовим інвайрентом просто викидаємо і з тестовим environment викидаємо, ми просто запускаємо тести з RPC-колом. Хоча це, мабуть, не в тестовому режимі. Чого? Просто це ну, що... інфраструктура під такий от суперінтеграційний тест. Так, щось можна придумати, де в тестовому environment запустити суто так, як воно буде в продакшені, ще раз прогнати тести. Або ще один environment створити, який буде там з тест вперед. Ще питання? Ну, круто було. Дякую.